підвищити кваліфікацію та удосконалити знання. У Івано-Франківську говорили про те, як втілити свою ідею у життя, щоб вона в подальшому була успішною. Такий тренінг з ініціативи програми «Агенти змін» влаштували для учасників проекту. Організатори кажуть, зараз на даному етапі вони формують команду фахівців, які в майбутньому працюватимуть в освітньому центрі. І передусім важливо цих людей змотивувати. Що ми спочатку створюємо команду фахівців, які на майбутнє будуть працювати у створеному проектно-освітньому центрі «Агенти змін» і будуть проводити уже консультаційно-освітню діяльність, тобто консультувати з питань управління проектами. Від початку оформлення аплікаційних форм проектних заявок до відповідно їх впровадження, реалізації, якщо вони переможуть на різних конкурсах грантових або отримують різні кошти, чи бюджетні, чи Євросоюзу, чи інших якихось грантодавців і донорів. Навчали учасників проекту експерти зі Львова Катерина Кравчук та Любов Мочарська. Остання розповіла, як злучити фінансування для вашого проекту, а відтак правильно ці кошти розподілити. Тренер розповідає, особливих труднощів у проектному менеджменті насправді немає. Головне чітко знати та структурувати свою ідею. Так як ви плануєте щось зробити вдома, наприклад, зварити борщ чи зробити ремонт, ви знаєте, що ви хочете зробити, які заходи ви маєте для цього зробити і що це має коштувати. Наприклад, якщо ви робите ремонт, ви знаєте, що вам потрібно буде зробити побілку, замінити сантехніку, і ви знаєте, що вам потрібно буде наняти майстра, вам треба буде знайти обладнання, вам треба буде купити щось. І це розбивається на дрібненькі такі частини. Та саме в інших проєктах. Якщо ви розумієте, що ви хочете зробити, хто це має зробити і які засоби для цього потрібні, ви легко його будуєте бюджет. Цілком погоджуються з думкою експерта і учасники тренінгу. Кажуть, у рамках програми «Агенти змін» реалізовуватимуть чимало проєктів. Та перед тим, як їх втілювати і передавати свої знання команді, потрібно самому бути в цій справі добре обізнаним. Дасть мені можливість отримати знання, певний досвід щодо складання проєктів, щодо можливості їх реалізації, щодо підготовки грантових заявок, власне, особливо такі питання фінансування проєктів, як правильно відповідно заповнювати грантові заявки, які плюси, мінуси щодо власне подачі грантових заявок. І дасть досить можливості отримати, щоб не робити помилок і мати можливість в майбутньому поділитися досвідом з іншими. В рамках проєкту «Агенти змін» заплановано ще низку заходів. Зокрема, 11 грудня проведуть інформаційно-консультативний воркшоп. Тетяна Пасічник, Італій Магалаті, телеканал 402.